Виставку «Єднання заради майбутнього» відкрили сьогодні на залізничному вокзалі у Франківську. На світлинах – евакуація людей та їхніх домашніх улюбленців із зони бойових дій, допомога жителям прифронтових територій та робота залізничників впродовж року повномасштабного вторгнення армії Російської Федерації в Україну. Як розповів Суспільному заступник начальника станції Івано-Франківськ Роман Іваницький, протягом року війни працівникам «Укрзалізниці» потягами вдалося евакуювати майже 4 мільйони людей. Зокрема, мільйон дітей, а також 115 тисяч тварин. Вокзали стали тим місцем, які приймали евакуаційні поїзди людей з Східної України, з Покровська, з Краматорська, з Запоріжжя, з Дніпра, з Полтави. Прибували переповнені вагони, я сам був свідком того всього в перші дні війни, коли з одного вагона виходила така маса людей, що ти просто не міг зрозуміти, як вони там не те, що помістилися, як вони їхали всю цю страшну дорогу, але люди виходили, тут їх вже зустрічали, поселяли, годували. Розглядає світлини на вокзалі волонтер з Києва Гліб Фіщенко. Чоловік очолює благодійний фонд «Волонтерський рух Вільні». Каже, світлини викликають в нього змішані відчуття, особливо, якщо пригадати українські вокзали в перші дні повномасштабної війни. Сенс був в тому, що потяги відходили з Києва з людьми, а приходили з гуманітарною допомогою, з військовою допомогою. І це був такий обмін, Це те, що давало віру в перемогу. Я вважаю, що герої без зброї також і люди, які працюють в «Укрзалізниці», тому що в таких умовах, наприклад, у Краматорську, у Слов'янську, працювати дуже тяжко, але люди все одно працюють. Вони дають людям надію. На виставці представили світлини українських фотографів, а також фотокореспондентів «Укрзалізниці». Артем Свєчніков розповідає, ці фото попри біль показують й інші щирі емоції українців. Найбільше, каже чоловік, йому сподобалася світлина, об'єднані бажанням прихистити найдорожчих та викликати посмішку серед хаосу, бо вокзал став місцем єднання. Тут ми були вразливі, але водночас були згуртовані і разом, і переживали своє горе. Тут нам хоч і було страшно, але люди один одному допомагали, підтримували, незалежно хто ти, звідки ти. За словами Романа Іваницького, виставку «Єднання заради майбутнього» презентували на вокзалах в Ужгороді та Чернівцях. У Івано-Франківську світлини експонуватимуть впродовж 2 тижнів, опісля виставка вирушить іншими містами України. Діана Коржук, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.